Черговий день художника в обласному центрі ознаменувався величезною втратою. Після кількамісячної боротьби з тяжкою хворобою пішов з життя народний художник України. На початку 60-х років минулого століття він закінчив Одеське художнє училище імені Грекова. Одразу після цього Микола Мазур викладав у Хмельницькій дитячій художній школі. З 2002 року власною майстерністю ділився зі студентами Хмельницького національного університету. Геніальний митець. Прекрасний від Бога педагог, який вмів навчити будь-кого надихнути, дати натхнення, наснаги. Повірити дійсно в кожного учня, це шкода, що так швидко його не стало. Він ще міг дуже багато чому навчити. Дійсно, як батько. Він нас багато чого вклав, що ми до сих пір можемо принести. І навіть бачучи навіть по нашому місту, він дуже багато зробив хорошого для дітей, для людей. Він дуже дітей любив. Його дивовижні металеві скульптури зустрічають маленьких подолян у парках і скверах. Пам'ятник афганцям вражає неординарним задумом, а монументальне творіння у центрі Хмельницького «Віра, надія, любов» акумулює подільські звичаї, традиції і духовні витоки. Своєю творчістю, насамперед, як скульптор, на мій погляд, створив такий, можливо, непомітний досі, такий оберег духовної скульптурі для нашого міста, без якого сьогодні Хмельницький уявити неможливо. Свого часу всесоюзні, республіканські, обласні та міські премії та нагороди. У доробку митця сотні різноманітних творів. Вони викликають радість і щастя, заспокоюють і умиротворяють. А ще змушують плакати і гостро відчувати біль, як от у музеї Голодомору, що в Меджибужі. Після відвідин, перших відвідин з моїми внуками музею Голодомору, першого в Україні, який створив Микола Меджибужі, то моя внучка сказала, пройшовши там, сказала, пішли ще раз до церкви. Я Миколі казав про те, як трьохрічна дитина оцінила його роботу в Меджибужі. Його концепція музею Голодомора, його концепція, вони великі просто. Йому була просто нужна допомога, руки такі ж художників, як він. І ми зробили хороший музей, благодаря Колі. Твори Миколи Мазура зберігаються у музеях Вінниці, Чернівців і Одеси. Вражають уяву шанувальників мистецтва Болгарії, Сербії та Сполучених Штатів Америки. Їх зберігають у приватних колекціях в Росії та Бельгії, Ізраїлі, Канаді, Німеччині, Литві і Польщі. А ще видатний митець залишив по собі безліч таких самих талановитих і геніальних ідей. Серед них і майбутній пам'ятник героям Небесної Сотні.